Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Ну що, як і обіцяв, набрали 200 лайків, роблю відео про те, чи платить за вас роботодавець страхові внески. Є декілька варіантів, як це перевірити, і сьогодні про них вам розповім. Так, перед тим, як вам розповім, як це все перевірити, то спочатку давайте загальну інформацію. З приводу того, якщо ви працевлаштовані в Чехії і дійсно маєте трудовий договір, ну або контракт, чи заробляєте більше 10 тисяч крон на місяць, то ваш роботодавець платить за вас страхові внески. Це закон. По-іншому не буває. Згідно законодавства Чехії, якщо у вас підписаний контракт про трудові відносини, саме роботодавець вважається особою, яка зобов'язана платити страхові внески. Ви, як працівник, не несете взагалі ніякої відповідальності. Запам'ятайте, неважливо, яка зараз віза, зараз говориться про людей, які працюють в Чехії, незалежно від візи, а працюють легально. На відміну від українців, які зараз тут знаходяться в Чехії за візою тимчасового захисту, не працюють, звичайно, це зараз про цих людей йде мова. Вони не є працевлаштовані і є особою без власних доходів. То для такої людини за законом встановлено обов'язок платити страхові внески. Про це ми говорили вже давним-давно. І тут важливо знати, що це головний обов'язок цієї фізичної особи. Тоді виникає проблема, тому що борг виникає якраз у фізичної особи. В такому випадку ті люди самі відповідальні за себе, що вони будуть сплачувати ці внески. Але якщо ця людина вступає тільки в трудові відносини, то цей обов'язок спадає на роботодавця. Це важливо. І цей роботодавець повинен це дотримуватися і платити ці внески. Ну а зараз переходимо до інформації, як же ж можна перевірити, чи платить за вас роботодавець страхові внески. Перший варіант. Перевірити власний статус та реєстраційні дані можна особисто у відділенні компанії ВЗП або іншої страхової компанії. Ну так як дуже багато людей приїхало по візі захисту і в основному всі підключалися до ВЗП, то я розповім про цю компанію, де знаходяться її офіси. Зараз, як бачите на екрані, це головна сторінка сайту ВЗП.cz і є контакти, побочки по всій Чехії. Їх тут дуже багато. Я це посилання залишаю під цим відео. Назвемо його «Контакти», це посилання. І ви обираєте, де ви знаходитесь, дивитеся, де є офіси, наприклад, я не знаю, ну, Пардубіце, давайте візьмемо. Пардубіце є два варіанти. Натискаємо ось перший варіант. Вулиця Карла 4, 73, індекс Пардубіце. Ну, і показано, що, наприклад, сьогодні закрита. Далі Хрудім, Гавлічкова, 1053. Також індекс і внеска вже закрита. Тобто така от ситуація. І так от ви вибираєте ці офіси. Тобто перший варіант, можна сходити самому в офіс і з'ясувати, чи платять за вас страхові внески, чи не платять. Звичайно, з собою треба мати або карточку поїштенця, тобто застрахованої особи, або бумажечку цю, що вам роздрукували при отриманні візи тимчасового захисту. Або, можливо, ви вже самі її роздрукували, або маєте в телефоні. Це обов'язково треба мати з собою. Ну і, звичайно, закордонний паспорт. Другий варіант – це реєстрація онлайн. Реєстрація онлайн через програму тієї ж ВЗП «Моє ВЗП». Зараз також бачите на екрані, я вам переклав її вже з чеської. Ось чеський варіант, ось український варіант. Дані страхувальника, де ви вводите номер картки медичного страхування. Далі вже, я зараз нічого вводити не буду, в мене вже тут все зареєстровано. Далі доступ до ваших даних, де ви вказуєте ваш там закордонний паспорт, номер телефону, чеський, звичайно, електронну пошту і так далі. І далі спосіб перевірки. Ну, як приклад, це телефонне число, тобто телефонний номер, на який буде приходити смс-ка. Далі погоджуєтесь, стверджуєте ідентифікатор і, якщо не помиляюсь, приблизно
За один місяць вам приходить лист, в якому буде спеціальний код на дореєстрацію ваших даних, і ви вже потім, як введете цей код, отримуєте доступ до вашої сторінки «Моє ВЗП». Виглядає вона ось так. Тобто, бачите, да? Ігор Мороз, 35 років, став поїщені. Не була з'їщена жадна несравналость. Перекладаємо на український. Невідповідності виявлено не було. Страховий статус. Це також дуже важливо, показано, що в мене все добре, все рівно, так би мовити. Ну і тут уже всякі інформації з того приводу, скільки що у вас було, за що вас брали кошти, ну тобто страхова компанія, за що платила, наприклад, якщо ви відвідували стоматолога там, або ще когось, якогось лікаря, це все тут буде писатися. Також будуть писатися всі ваші роботодавці, з якими ви заключали договори, хто платив, який період і так далі. Це такий більш складний спосіб, і я скажу, ним користуються в основному люди, які тут надовго. Тобто мають робочі карти, довготривалий варіант. Так, реєструватися біженцям з візами дочасної охорони, тобто з тимчасовим захистом, також можна. Але якщо ви не хочете заморачуватися, чекати місяць на цей код, то є для вас третій, найпростіший варіант, про який попіклувалася компанія ВЗП і зробила таку ось сторіночку. Називається «Працевлаштована особа». Також посилання обов'язково вам залишу. Ви по ньому перейдете, перевірите свої дані і обов'язково напишіть в коментарях, чи все у вас вийшло, чи що не вийшло, і чи є борги, чи нема боргів. Це дуже важливо. Тож переходимо до цієї сторінки і бачимо, що тут все, в принципі, також просто. Все вже на українській мові. Далі вибираємо документ або номер візи. Тобто номер візи в верхній правий кут прописується це число, або вибирається номер закордонного паспорту, по якому ви заїжджали. Якщо немає паспорта, то вводиться номер візи на вибір. Далі номер страхувальника також написано, вказуєте номер без похилої риски, ім'я, прізвище згідно візи або паспорта. Це важливо, тобто англійськими буквами. Дата надання тимчасового захисту, тобто візу, коли вам дали, сюди прописуємо. Номер телефону. Він не є необов'язковим, але можете його сюди вдати, записати. Це чеський номер або український. І електронна пошта. На цю пошту буде відіслана вам інформацію про обробку даних і далі посилаєте заяву. Після того, як вони її оброблять, вам прийде лист, де буде сказано, як за вас платять, чи не платять, є борги, чи нема борги. Це дуже важливо, дуже потрібно на даний момент, тому що дуже багато людей відреагувало і дуже багато людей має боргів, на жаль. Тож, друзі, ця інформація дуже важлива. Також від вас, як завжди, потрібна допомога в лайках, коментарях, подяки. До речі, ми сьогодні відкрили збір на ремонт автівок для хлопців 93-ї, 92-ї, 127-ї та інших бригад, бо звернулися хлопці, які ремонтують ці машини. Один з них, дуже мій хороший друг, попросили, щоб ми проінформували багато людей, щоб допомагали любими донатами 10, 20, 50 гривень, крон. Рахунки також залишаю під цим посиланням. Тож можете подякувати мені. Всі ці кошти я обов'язково передаю хлопцям. Там є і банка, монобанка. Якщо в кого є бажання, в кого є змога, це все добровільно. Я нікого не заставляю це робити. Тож, друзі, долучайтеся. Закриваємо ці збори, передаємо кошти на ремонт автомобілів, бо, на жаль, ще війна триває. Тож треба допомагати. Я допомагаю вам, ви допомагаєте мені і нашим хлопцям ЗСУ. Тож на такій ноті
ми завершуємо це відео. Ну і вам мотивація. Як завжди, 200 лайків набираємо, і я роблю наступне відео. А відео наступне буде дуже-дуже цікаве. Здогадуєтесь про що? Інформація наступного відео є в попередніх коментарях. Їх там дуже багато. Тож залишаю це питання поки що відкритим. Збираємо лайки, збираємо донати. Всім дякую за увагу. Всім удачі, до нових зустрічей. Гарного дня. Всім пока.